Переїхали з прифронтового Степногірська до Запоріжжя, бо життя у рідному селищі стало нестерпним. Переселенка Дар'я Івочкіна розповідає про будні під ворожими обстрілами. Каже, від снарядів разом з чоловіком та трьома дітьми ховалися у підвал. Діти вже були дуже налякані. По ночам вони вже просто з кроваті скатувались і повзли. Ну, вони вже настільки на вулиці, вони взагалі, якщо чули звук, вони вже знали, де, що це летить, звідки і куди. І вони вже зразу падали, оце знали, уші, рот відкриють, уші закриють. Дар'я розповідає, остаточно вирішила виїжджати зі Степногірська, коли під час чергових обстрілів пошкодило їхню квартиру та ледве не травмувало дітей. Ми навіть перший раз не зрозуміли, що у нас вікна вже повилітали. А потім вже виходжу в кімнату, у нас чотирьохкімнатна квартира, і я побачила, що у нас вже в двох кімнатах немає вікон, і навіть один осколок, він залетів на те місто, де спали діти, і пробив прямо кровать і в стіну. Дар'ю разом з родиною евакуювали до Запоріжжя у травні цього року. Розповідає, на початку їх прихистили в школі-інтернаті. Втім, через 3 місяці довелося переїхати до сімейного центру, де відтепер живуть безоплатно, допоки не знайдуть нове житло. Хотілося б будинок, тому що сім'я в мене велика, 3 діточок. Їм хочеться теж, щоб свій дворик, щоб вони бігали, хоч дихали повітрям. Та поки знайти будинок родині важко і не по кишені, каже Дар'я. За її словами, здавати житло для багатодітної родини охочих небагато. А якщо і знаходиш, то ну, бажають одразу за 2 місяці, ну це приблизно 20 тисяч, це одразу за 2 місяці. Ну і плюс агенції, це якщо через ріелтора, тому що через хазяїна теж складно, в общем, складно знайти. Агентка з нерухомості Яна Бакламіщева каже, у порівнянні з довоєнним часом ціни на оренду житла у Запоріжжі зросли. Відтепер, аби винайняти однокімнатну квартиру з косметичним ремонтом, потрібно від 5 до 7 тисяч гривень на місяць. Аби оселитися у приватному будинку – від 4 до 10 тисяч. Ситуація з ростом цін на оренду, вона є по всьому місту. Тобто, коли в нас з'явилися ВПУ, ну, тобто люди, коли почали масово приїжджати, тобто ціни на оренду дуже виросли. Якщо можна було до повномасштабного вторгнення зняти нормальну однокімнатну квартиру десь за 3-3,5 тисячі, то зараз це 5-5,5 тисячі. З приводу ВПУ, так, люди йдуть на поступки, навіть, ну, власники квартир, вони здають або тільки за комунальні людям, або здають за оренду без там сплати, наприклад, за опалення. Ситуація на ринку нерухомості залежить і від інтенсивності обстрілів міста, зазначає Яна. Зокрема, збільшився попит на оренду і покупку житла на правому березі, а от на лівому почастішали продажі квартир. Продавалося, звичайно, до війни більше. Ось, а зараз, я ж кажу, тобто може бути такий місяць, що в нас 5 угод, а може бути такий місяць, що в нас там 15 угод. Ось, ну, тобто тут зараз не прослідкувати ніяку таку тенденцію, тобто ми не знаємо, що буде завтра. Все залежить від саме обстрілів, від ситуації на фронті, ну, бо люди все одно між собою спілкуються, там, ну, хтось кому щось сказав, і, тобто люди побоялися, ну, деколи бояться купувати. Дар'я Івочкіна каже, збирають гроші, аби винайняти будинок, адже їхати родиною із Запоріжжя не планують. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.